4 роки без газу з Росії. 25 листопада 2015-го тодішній прем'єр Яценюк оголосив, Україна більше не купуватиме блакитне паливо у «Газпрому». Цей крок експерти називають головним на шляху до енергетичної незалежності. Кремль остаточно втратив можливості для шантажу. Україна врешті перестала купувати надлишки газу і відсудила у росіян більше 2,5 мільярдів доларів. Про шлях до енергонезалежності Вікторія Малосвітна. 2015 рік Росія анексувала Крим, у розпалі війна на Донбасі. Що ближче до зими, тим більше закидів з боку Кремля про необхідність поступок з боку Києва. Мовляв, не хочете домовлятися – перекриємо газ. Уряд Арсенія Яценюка ухвалює рішення, на яке раніше ніхто не наважувався. Урядом прийнято рішення доручити «Нафтогазу» зупинити придбання російського газу. І це єдино правильний шлях для того, щоб з одного боку позбутись від російської газової залежності, а з іншого боку зменшити споживання газу, менше витрачати коштів на придбання російського газу і протягом 10 років зробити Україну повністю енергонезалежною державою. Щороку Росія змушувала Україну купувати близько 40 мільярдів кубів газу. Платили навіть, якщо такий об'єм був непотрібний. Та вже 4 роки Україна купує газ у Європі. Кожного року ми починали з того, що якась чергова газова війна, прикручування вентилів, падіння тиску у газотранспортній системі України, обвинувачення взаємні російської і української сторони у якихось крадіжках газу з великої труби. До того ж, Україна почала більш ефективно розпоряджатися своїми ресурсами. Ми збільшили видобуток газу власного виробництва. Це те, що за часів Януковича убивалося і не розвивалося. Давайте пам'ятати, що уряди Яценюка та Гройсмана започаткували велику програму скорочення споживання газу для бюджетних установ, коли споживання газу заміщувалося там чи палетами, чи сонячними станціями. Стокгольмський арбітраж, позов куди ініціював Арсеній Яценюк ще 2014-го, за 4 роки скасував принцип «бери або плати» та виніс вердикт. «Газпром» у чистому підсумку має повернути Україні більш як 2,5 мільярди доларів переплати. Ціна на газ вона була завищена, і договір, який діє до кінця 2019 року, він, скажімо так, не був вигідний для України. Сплачувати мільярди Росія не поспішає і знову намагається втягнути нас у пастку. Пропонує знижку на газ 25%. Нафтогаз непохитний. Та певні успіхи Росії вдаються. Наприклад, так звана правка Геруса до закону про електроенергію відкрила Росії український ринок електроенергії. Посадять нашу країну на голку, завтра припинять постачання електроенергії в країну, як це вони часто творять з постачанням природнього газу в нашу державу, і поставлять країну на коліна. А зараз своїми діями вони знищують енергетичну систему нашої держави, приводять до енергетичної залежності. Двічі прем'єр Арсеній Яценюк упевнений, українці впораються з будь-якими викликами разом, але у жодному разі не можна повертатися в енергетичне ярмо Росії. Наше завдання – не дозволити знову посадити Україну на газову наркозалежність, тим більше від країни, яка прийшла на нашу землю з війною. Вікторія Малосвітна, Андрій Скорик. Новини сьогодні.